Знайти найближчий пункт незламності в один клік. В Україні запустили чат-бот для пошуку пунктів обігріву. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Спеціальний помічник у смартфоні містить інформацію про роботу пунктів, їхні адреси і усі доступні послуги. Також там зібрали адреси приватних закладів, які під час вимкнення електроенергії дозволяють відвідувачам користуватися генератором, аби зарядити гаджети. На випадок відсутності зв'язку українцям рекомендують зберегти необхідні адреси в телефоні. Водночас координати пунктів незламності у тих населених пунктах, які знаходяться близько до лінії фронту, бот не покаже. Це стосується Дніпропетровської, Запорізької, Харківської, Донецької та Херсонської областей.